Майже півроку Єршава живе в нових реаліях. Власний бюджет, свої проблеми та шляхи їх подолання. Тож, що нового, як живеться Єршавській об'єднаній територіальній громаді, спробуємо дізнатися. Очільник нової громади Степан Бобик звик говорити більше про недоліки, ніж здобутки. Тих і тих вистачає, втім мало-помалу. Місто чи то пак територіальна громада починає рух вперед. Що краще, аніж тупцювання на місці. І перший надважливий крок – визначити, звідки брати гроші. Треба було визначити точну цифру, скільки ж ПДФО села Лоза, Собатино і місто Єршава повинно поступити у бюджет ОТГ. По попереднім розрахункам, що нам давала податкова адміністрація і район, зокрема райфінвідділ, виходило, що таких коштів ми маємо збирати 35 мільйонів на рік. Але перші місяці функціонування громади показали, що таких коштів буде не більше 25 мільйонів, тобто на 10 мільйонів менше. До цього часу, зізнається пан Степан, існувало таке собі фінансове табу. Про доходи, окрім земельних надходжень, навіть не думали. Гроші приходили ніби самі по собі, тож їх варто тільки спрямувати в потрібне русло. Зараз все навпаки. Тепер ситуація кардинально міняється. В цьому є і плюс, і мінус ОТГ. Плюс у тому, що ти всім керуєш, ти всім якби місто і всі сфери життя тобі підпорядковуються, але мінус в тому, що ти за все відповідаєш. І треба думати не тільки над тим, де ти вкладеш гроші, яким чином розподілиш бюджет. Тепер треба основне питання – звідки ти візьмеш ці гроші? Наразі у місті серйозно взяли за створення привабливого інвестиційного клімату, позаяк, переконує очільник громади, з'явився попит. І якщо за останні роки сюди ніхто не заходив, то тільки за три попередні місяці зголосилося з півдесятка зацікавлених вкладати в ОТГ гроші. Планів поки не розкривають. Втім, один з інвесторів пропонує створити до 150 робочих місць. Інший хоче розвивати сонячну енергетику. Ще кілька – вкладати в агросферу. Над великим проєктом зараз працюємо. Він може мати це приблизно десь від мільйона до 5 мільйонів євро. Це реконструкція очисних споруд. Наші очисні – це не тільки місто Єршави, а це й села Ільниці, тому що вони скидують, це розвиток і Ільниці. А це у нас 12 тисяч, у них 10 тисяч, це, вважайте, 22 тисячі населення. Думаю, що це дуже актуально. І актуально, по-моєму, не тільки для нас, тому що ниже нас село Заріччя, їм теж треба чисту воду. Ну і вже не говоримо за те, що це все скидується у Тису. У новоствореної ОТГ амбітних планів чимало, втім найболючіші вирішувати самотужки доволі складно. Зокрема, будівництво центральної дороги у селі Лоза, куди на благоустрій та соціальну сферу вже спрямували понад 3,5 мільйонів гривень. Втім, капітальне відновлення полотна – проект затратний і потребує співфінансування. Проект вартістю 20 мільйонів гривень. Зрозуміло, що громада таких грошей не мала. Ми попросили у області, нам категорично відмовили, взагалі нічого, ні по фонду регіонального розвитку, ні копійки, ні по дорожньому фонду, ні копійки, ні по митному експерименту не обіцяли нічого. Тобто, фактично, ми залишені один на один, і зараз, якщо ми виживемо, значить, ми покажемо другим, що тим шляхом можна йти. Якщо ми не виживемо і ми зайдемо в борги, ми покажемо всім, що цією дорогою не треба йти. Область обрала позицію і техніку поведінки таку, щоб громадам не допомагати і робити вигляд, що їх в області не існує. Ще один потужний багатомільйонний проєкт – реконструкція центральної дороги у місті протяжністю 6 кілометрів. Вартість теж коливається в межах 20 мільйонів. Тут вже відкопали бруківку, втім на переоблаштування, покриття та встановлення каналізаційних і ливневих систем необхідно 8 мільйонів. І тут знову ОТГ залишилося сам на сам з чималими витратами. Що несправедливо, каже пан Степан, апелюючи до державного декларування підтримки громад. Тоді на інфраструктуру, на жителя давалося порядка 900 гривень на одну людину. Значить, вважайте, що це на 10 тисяч сільського населення – це 9 мільйонів гривень. Зараз ця сума становить 300 гривень на людину. Тобто у нас Лоза і Собатино – це приблизно 2 тисячі населення – це 600 тисяч. А ми могли мати до 2 мільйонів ще зовсім недавно. Поки буде відношення до громад, як до отрезаного ломтя, не буде діла. Я думаю, що до нас треба відносити точно так же, як для районів. І знаходити консенсус, знаходити спільну мову і спільні інтереси. А я думаю, що інтерес нас усіх, щоб люди жили нормально. Та попри всі труднощі і тимчасові непорозуміння, громада все ж спроможна подбати про добробут жителів. Тут переконують, будуть працювати, засукавши рукави, аби довести правильність курсу на децентралізацію.